Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про соціальний проєкт «Суперсила поруч» до Дня захисту дітей, який стартує у Дніпрі. В гостях нашої студії – комунікаторка та організаторка соціальних проєктів Юлія Валуєва, власниця крафтової компанії «Цікава кава» Тетяна Собко. Вітаю вас. Вітаю. Пані Юлія, розкажіть про цей проєкт, що він, з якою метою і чому, власне, така назва? Дякую за запрошення. Дивіться, зараз ми переживаємо складні часи, про це, звісно, всі говорять, багато інформації і багато якої є підтримки. Ми вирішили до Дня захисту дітей підготувати проєкт на підтримку як дітей, так і їх батьків. У стресових ситуаціях багато впадає в паніку, особливо дітей. Навіть ось напередодні, да, в нас таке гучно було, і діти дуже сильно переживають. Батьки також переживають і не завжди можуть, ну, правильно, напевно, такого слова правильно немає, тому що кожен якось по-своєму підлаштовується під цю ситуацію. І ми помітили, я так ж мама, як і Тетяна, ми помітили, що діти, кожен по-різному це переживає. Але спільна черта є ось така, вони мають щось, що їх може витягнути з такого стресового стану. Про це казали і психологи, але не кожен з батьків знає, тим паче дитина. Тому цей проєкт якраз не тільки про свято, да, нагадати, щоб діти відчули це свято, але й нагадати батькам, що є якась така річ, хтось, можливо, обставина, яка може ось в таке становище взяти і висмикнути дитину і емоційно підвищити його, да, настрій або відволікти. І в нас цей проєкт націлений на те, щоб діти скомунікували з батьками. Вони самі, звісно, до цього, може, і не додумають, але ось там 3 рочки, да, дитині, вона не зрозуміє, як це і що воно. Можливо, хтось відчуває це інтуїктивно, ось як там, коли страшні сни, да, сняться дитині, вона там з плюшевим мішкою спить. Тому ось такого плана. І коли там діти від'їжджали, ось коли почалася цей жах весь, діти їхали і обов'язково щось з собою брало. Воно їх, ця річ асоціювалася з затишком, з домівкою, спокоєм. Так. Хтось брав те, що спокій йому приносить, хтось те, що емоційно його, ну, дає підйом, якось відволікає за якісь веселі часи, там у будь-якої речі є якась історія. І ось ми хочемо, щоб батьки висвітлили цю історію, яка є емоційним підйомом для її дитини, щоб вони скомунікували, поговорили про це, і батьки зрозуміють для себе, що якщо якась така ситуація буде, вони зможуть швидко зорієнтуватись і там знати, що це потрібно бути поруч або обійняти. Ось, наприклад, от я розмовляла зі своїм сином, йому майже 9 років, і коли я спостерігала весь цей час, ми не від'їжджали, ми були тут у Дніпрі, і мені здавалося, що він там подрузі, в нього є подруга, і він телефонував їй, питав як, і мені здавалося, що ось саме це комунікація. Але я вирішила, тобто це спостереження, я вирішила з ним побалакати, розказала, що от є на меті, ми організовуємо такий проєкт, як ти от вважаєш, думаєш, от що в тебе таке є, що ось заспокоює і в тебе з'являється настрій. І він сказав обійми. Тобто, ну, друзі, але на першому цьому ступеньки. Контактний. Так, контакт, ось обійми. І я начебто це і бачу, він дуже полюбляє обійми, обнятись в будь-якій ситуації, або коли радіє, або коли йому сумно, там. Але мені в голову не прийшло, мені здавалося, от саме комунікація. Але в першу чергу для нього важливо було обійми. Ми розмовляємо з моєю дитиною. І ось таким чином от я висвітлюю, що я думала по
з одного боку, а коли ми поспілкувалися, вийшло ось так. Угу. Тому, якщо дитинка ще маленька, то треба трошки поспостерігати. Це буде корисно і для батьків, і для дітей донести. От я йому розказувала, для чого це. От ти тепер розумієш, що хочеш, ну, підійди, обійми, не треба там питати. І це ось комунікація така. Зараз, як я і казала, такий ось час складний, і батьки також стресують в багаті сфери, які, так? Це і робота, і що там буде майбутнє подальше, і дитина, ну, купа всього. Але якщо на це зараз звернути увагу, вже буде легше. І дитина зможе сама якось собі, так, допомогти. Ось на це націлена цей проєкт. І назва «Суперсила поруч», так, тобто знайти цю мотивацію, да, так, цей підйом. Так, щоб ось, що суперсила, яка надається дитині в час пригнічення, да, або стресу, саме ось поруч, або це іграшка, або хтось з батьків, але буває так, на роботі, і що замінник, скажімо так, може бути, або замінити обійми, зателефонувати одразу, як це в нас там відбувається. Або там друг, якщо його немає поруч, то зателефонувати. Тобто з'ясувати і аналоги, і це все поруч, так, якось перенести оцей, ці зусилля на те, що поруч, і підсвітити це. Це дійсно може допомогти дитині. Так, так. Хто ініціатор та організатор цього проєкту? Ми ось у співпраці з Тетяною, це ось душа цікавої кави, так, жінка з ароматом кави, як кажу. Ми поспілкувалися, ми співпрацюємо, і ось така ідея з'явилася, щось придумати. В мене давно було на меті такого роду проєкт, і ось нарешті він має можливість втілитися, бо деякі багато проєктів в мене заморозилося з приходом війни, але дуже добре, що є ось соціально відповідальний такий бізнес, який готовий йти, комунікувати, допомагати. Ну, це дуже круто. Тому, в принципі, я як організатор і ініціатор, і організатор – це цікава кава, крафтова компанія. Пані Тетяно, це перший ваш досвід у проведенні соціальних проєктів? Чи були ще? І що ви відчуваєте, яку відповідальність за цей проєкт? Ні, це не перша наша соціальна така в проєкті акція. В нас багато було соціальних проєктів вже, як «Добрий бариста», мабуть, чули, так і з пластиком зв'язане, так і з дітьми. Так і ми саджали райські яблунька в парку Гагаріна, так, і це було дуже круто, і ці яблуньки зараз вже цвітуть, і спостерігати на це дуже прям мені подобається. Тому і виникла ця ідея, ми думали вже давно, що ж таке зробити, що можна, а що, а як. Тому, але повномасштабна так війна, і ми як організувати, як, що зробити таке, щоб можна було більше вовлечь в себе громадян, так, не тільки дніпрян, але і ті, хто к нам переселенці, да, приїжджають з різних областей. Тому і виникла одна ідея, в мене ідея крутилась в голові, я подзвонила Юлі і розказала її, вона, я теж щось таке хотіла. Тому і виникла така ідея, так, що зробити для діточок, бо ми не тільки соціальні проєкти, так, ми ще кав'ярня, яка підтримує еко-направлення, десерти, крафтове морозиво, крафтові конфети, тобто, ну, солодощі, всі, які, ну, самі робимо, чи робить кондитер, да, під нас. Тому долучимо сюди і
Партнерів, так, і аніматорів долучимо, щоб якось діточок все ж таки такі складні часи, і відволіклись. І сфотографувалися, буде зона, і поїли крафтове морозиво, і буде конфети. І знову повторюсь, що Юля сказала, батьки з дітьми повинні спілкуватись. Головна ідея, мабуть, ця, щоб вони спілкувалися одне з одним, і це допоможе. І правильно Юля каже, що ти бачиш, спостерігаєш у дитині одне, а виявляється зовсім інше. В мене теж син, і він теж полюбляє обійми, хоча я думала інакше. І він теж... мама, і мама повинна бути поруч, і він йде, обіймає, і для нього це якийсь захист, він відчуває це. Тому подивимося, що з цього вийде, я думаю, що все буде добре. Це так круто, коли помічниками та справжніми експертами, можна сказати, да, є ваші діти, ви знаєте, для кого і що ви будете робити, вас це дійсно мотивує. Хто та як може взяти участь саме в цьому проєкті? Дивіться, взяти участь може будь-яка дитина з батьками, так, або самостійна дитина, побачить інформацію, ми розповсюджуємо в соціальній мережі. І хто може намалювати якийсь малюнок, тобто в декілька кроків йде цей проєкт. Перше, батьки або самостійно якось наблюдають, спостерігають за дітьми, якщо це ось там в 3 рочки можна щось там намалювати. Да? Є діти, котрі не люблять в такому віці малювати, а дехто тільки й малює. Так? Тобто, якщо дитина може намалювати, будь-як, це не конкурс, ми от наголошуємо, не конкурс на кращий малюнок. Як там воно буде? Виявити, що це, або поспілкуватися з дитиною, якщо вона може казати, або спостерігати. От в мене там є племінниця, і вона от спала з машинками. От їй потрібно 3 машинки, папа, мама, я, ось 3 машинки. І якщо ці не знайти, спокою не буде нікому, ні тільки дитині. Тому якщо це батьки знають, ну, от, можливо, трошечки там допомогти. Або якщо якось не видно, що це, да, на малюнку, нехай буде опис супроводжуватися, так, батьками. Але головне поспілкуватися, з'ясувати, побачити це і зобразити на малюнку. Далі цей малюнок, ну, на малюнку може бути що завгодно, тобто, як ми і сказали, обійми, якось зобразити, когось обійняти. Друзі, це доволі часто, тобто соціум, якийсь от найліпший друг, або домашня тваринка, без якої там не виїжджали, так, або там котик, собачка, улюблений хам'ячок там, або це іграшка якась. Тобто щось таке, це доволі, мені здається, ну, просто так змалювати. І надалі батьки фотографують, викладають в соціальні мережі, або в Інстаграмі, або в Фейсбук, і помічаючи цікава кава, щоб хештег суперсила поруч, і тегнути цікаву каву, щоб ми зрозуміли, це і буде заявка, тобто кого чекати, так, щоб і підготувати, і ми могли зрозуміти, хто буде. Ми долучили до проєкту, також є там люди, компанії, які відгукнулися на це. Це простір, який організатори дитячого простору і дитячих свят Kids City. В них дуже круті костюми, круті іграшки і програми дуже класні. Вони пішли з нами також в цей проєкт і з задоволенням візьмуть участь. Тобто буде свято відчути і видно. Це Анастасія Румянцева, фотограф, з якою ми хочемо втілити ось ці малюночки, вони прийдуть 1 числа з цими малюночками, і ми будуть фотозона, будуть і шари, і свято. Ми спробуємо зобразити ось ці підвищені емоції, вони прийдуть бажано з тим, що вони змалювали на малюнку, або іграшка, або друг, можливо, буде можливість прийти. І ми їх сфотографуємо, тобто втілити малюнок на фотографії світлині, так?
показати ці емоції, адже підкреслити саме от дитячі емоції на цьому святі невеличкому, але саме ось емоції наші все. І ми хочемо на святі, на цьому проєкті, це підсвітити і так помогти батькам в такий ось непростий час. Ми отримуємо ці заявки і чекаємо 1 числа на святі, який відбудеться от біля кав'ярні «Цікава кава». Скільки вже учасників є, заявок подано? Я зрозуміла. Доки ми серед свого кругу розповсюджували і виявилося, що є дітки, ну, от в мене син ще зараз закінчує школу з уроками, але він хоче намалювати, хоч і не дуже полюбляє. І стикнулися з тим, що батьки зараз на етапі виявлення цього, так? І це ж треба натхнення у дитини зловити, так, щоб вони намалювали. Тому декілька заявок ми маємо, але ж, звісно, ми очікуємо більш до 1 числа, більше заявок, більше інформації щодо того, скільки ж буде діток, щоб ми приготувалися і зустрічали. Супер. Пані Тетяно, що саме буде на святі? От ви коротенько говорили там про морозиво, пані Юля сказала про фотосесію. Що конкретно очікує учасників свята? Крафтове морозиво. Крафтові у нас є цукерки такі дуже смачні. Солодощі яскраві такі, так, класні. Так, яскраві, дуже солодощі. Так. Буде фотозона з шарами, які шари роздамо потім діточкам. Тобто така задумка, щоб вони всі пішли не з пустими руками так, від нас. Так, у всіх будуть якісь подарунки. І фотографії, які ми зробимо, біля фотозони з їх же малюнками і з цими емоціями, які ну, хочемо побачити від дітей, бо зараз дуже складні часи і хочеться, щоб саме діти відчували свято. Так. Акцентуйте увагу, що участь безкоштовна. Безкоштовна, так. Участь так. Безкоштовна. Так. Пані Юлі, тоді анонсуйте, коли, де та як, наостанок, хто може до вас долучитись? Ми запрошуємо всіх бажаючих, щоб долучитися до цього, ми сказали кроки, нічого такого важкого немає, лише дитячий малюнок. Знов таки, як і Тетяна сказала, без подарунків ніхто не піде, всі отримують свято, подарунки, веселощі з нашими партнерами і фотографії, на яких зображені веселі емоції ваших дітей. Тому заявки, ну, скажімо так, не заявки, а ваші малюночки ми чекаємо до 1 числа. В будь-який момент ми це фіксуємо і запрошуємо прийти відвідати свято 1 числа, 1 червня, в День захисту дітей, на свято. Щодо часу, ми трошечки пізніше озвучимо це у соціальних мережах, бо наразі ми розуміємо, що школа ще не завершилась, і хоча дистанційка – це в них останній день навчальний, плюс, дійсно, це робочий день, це четвер, тому ми хочемо обрати оптимальний такий час, який буде зручний прийти і відвідати це свято. Дякую вам, бажаю успіхів, дякуємо за те, що ви робите дійсно для дітей, як ви їх підтримуєте, мотивуєте, надихаєте. Дякую вам. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як соціальний проєкт «Суперсила поруч до Дня захисту дітей» стартує у Дніпрі. Гостями нашої студії були комунікаторка та організаторка соціальних проєктів Юлія Валуєва, власниця крафтової компанії «Цікава кава» Тетяна Собко. Дякую вам. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».